gal, you're crystal. Дорогі друзі, дорогі колеги, всім привіт. Що ж, настав наш час. До обіду була одна посилка, після обіду друга посилка. Друга посилка від, теж від компанії Макош. Макош, так, від компанії на ручці вже перша ручка, ви десь можете побачити. Перший подарунок, це є від Макош, ось такий класний годинник. Тут і секунди, і все. То від Макош. Нам класний ось такий о, годинник подарували. За проєктування в посівна 2021. Ви не забудьте, не доспані ночі були, дві сутки не спали, в золотиках були. Так, перший це є годинник. Відкладемо в бік. Так. Друге. Три ручки дали, щоб добре було файно писати. Дали дві ручки. Дали чотири штуки таких наліпок, наклейок. Тоже щиро подяка. Дали такий макош, блокнот, щоб записувати. Тоже велика подяка. А саме головне. Ну і ще й їхній кольок, щоб я не купляв ніякі кольочки, то я собі вже буду мати від їхньої компанії Макош. Дали. А потім знаєте, що дали? Від Макош. Гарна футболочка. Всі скажуть, та повно футболок маєш, повно на літо вже забезпечений. Нічого, помаленьку будемо складати, все буде добре. Ось, футболочки є, працюємо, натхнення маємо. Всім успіху, здоров'я, добра бажаю. Видите, зараз той COVID-19, ковідочко гуляє, то ви його ліпше не чіпайте, на її тікає звідти вже. І хай гарна весна, Пасха буде, гарно його буде Пасхи, добра. І всього найкращого. Так що успіху і здоров'я. Працюємо. Посівна йде. А ми тут працюємо. А як маємо бути? Все чітко. Давайте, я вам бажаю успіху. Підписуємося на канал. Будьте здорові, щасливі і всього найкращого. До обіда компанія Лан. Після обіда Макошо. Макош. Добре. Успіху і здоров'ячкам. Дякую.